Ця поїздка не така проста з точки зору внутрішньої. Я на виборах в оці виборчі дні був в Мар'янці. І що дуже цікаво, мені доводилося дуже багато спілкуватися з людьми, і вони вибирали для себе, за кого голосувати, в основному, за Бойка чи за Зеленського. Всі, хто голосували за Зеленського, в переважній більшості, вони були переконані, що це абсолютно проросійський кандидат, який проти Євросоюзу, проти НАТО. І вони були переконані, що дебати будуть у нього виключно російською мовою, що перша поїздка в нього буде в Кремль для переговорів про мир і так далі. І от уявіть собі, в цій ситуації він їде до Макрона, і я собі пригадую цих хлопців, дівчат, жінок і чоловіків з Мар'янки, які бачать тепер, що його поїздка відбувається не в Кремль, а туди. Угу. Тобто, так, насправді, оця навіть його поїздка, вона так само потихеньку руйнує ті міфи, які різні люди самі про нього придумали. Тому що, чого ці люди думають, що він проросійський? Тому що вони просто фільми дивилися, вони ж не чули б від нього проросійських відвертих заяв. Тобто, Зеленський – це така малюнок-розмальовка, коли кожен може додати своїх кольорів. І от його ця поїздка, і особливо те, як він її прокоментує, і особливо те, що скаже, вже там, можливо, Макрон, вона буде впливати в тому числі на те, як люди на це відреагують.